До українського яблука – плакуча вишня, а на зміну вічно зеленим деревам – японська сакура. З настанням дачного сезону черкаський ринок перетворюється на екзотичний сад. Що і за яку ціну нині купують господарі, дізнавалася Марія Дублякова. Покажіть, як вони виглядають. Червона осю, оранжева. Оце, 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 оце. Ні, осю. Камені шиповні. Зранку на ринку людно. Палатки затятих дачників вщент заповнені розмаїттям саджанців. Продавчиня пані Марія каже, на прилавку є все, щоб на літо вітамінами запастись, а ціни на товар не кусаються. Саджанці, яблуньки, починаючи, ціна із 30 гривень, 40, 50, 60 – це однорічні, дворічні. Найбільше яблуньки купляють, персики, абрикоси у нас всі. Сортові, хороші, прикоплені в землі. Потім екзотичні, ось бачите, плакуча вишня, сакура, вони 500-600 гривень. Поруч розсадою торгує пані Олена. Жінка наголошує, саджанець обирати треба правильно. Позаяк можна придбати кота в мішку. Звертати увагу насамперед потрібно на корінь. Саме головне, люди завжди переживають, чи саджанець свіжий, чи не свіжий. Коли ми надрізаємо кореневу систему, треба, щоб корінь був білий. Якщо корінь білий, саджанець свіжий, можна брати його, навіть не вагатися. А от пані Світлана покупками сьогодні задоволена. Серед придбаного – яблука і вишні. Але особливо жінка тішиться купленим кущем червоної троянди. Каже, цьогоріч порадує сім'ю квітковим садом. Спрашиваю, что советуют. Сейчас хочу розаріж сделать. Сейчас я купила, називаються, они меня тоже научили, бордюрные, они низкорослые, а те, которые повыше, выше, потом вьющиеся еще выше. Час на купівлю саджанців ще є до кінця березня, запевняє садівниця пані Людмила. Жінка радить, аби куплений саджанець добре прижився, не забувайте про підгодівлю, терясний полив, і тоді врожай буде плідний. Як сажати, то повинна бути підкормка, обов'язково залив, влагу, щоб витіснили воздух. Ну, тільки так, обов'язково дерев'яний попіл був, щоб був фосфат. А через днів 10 можна підкармлювати. Марія Дублякова, Олександр Швець, Черкаська служба новин.